Дорогу дай
В класі як султан, конкурентів нема. Конкурентів нема, ну. Виндерлей. Ну що ти вважаєш? А я думаю, а чому вони не пускають? А то вони вже пустили? А я собі думаю, на що не тримаєте? Так, так, так. Ринку!
От, отак Роман Іванович і роки мої полетіли. Зараз, да? Якщо б перше прийшла з пару разів, якби ти так крикнув, то я б, певно, попала в лікарню. Я ще так тріпала, що не жаль. То де ти ще так кричиш? То ти крикнув, я вийшла. Ми старшим кидом. Смірно, то смірно. Марина, а той за руку кидає. Радуйте другі бажання. Ні, тільки двох. Я кажу, Миколаївна, отак мої руки зробили. Вроді я тут мав 18, а потім 20, а потім зачула Марусю корову перезнавлю. Ви зробили?